Українські патріотичні пісні в виконанні чудового гурту «Меджікс». І цей гурт акапельний, співає лише своїми голосами і додає супроводу, музичного супроводу, також своїми власними голосами. Тож з радістю представляємо вам чудових лише двох учасників цього чудового гурту. Максим Лисогор, музичний керівник гурту «Меджікс», другий тенор, артист опери. І Ігор Дудін, продюсер гурту «Меджікс», бас, артист опери. Тож, ви вже багато чого зараз, на початку вже повномасштабної агресії, ви вже почали працювати для того, щоб збирати кошти, я так розумію, що вже зібрали, і ось нещодавно показали своїм співом, що можна людям приходити, слухати, отримувати хоч трошки гарного настрою, кращого, так, покращувати. І ось ви розкажете про ті враження, які були, які зараз вже можна отримати, так, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що зараз така ситуація в країні, але все одно ми повинні підтримувати один одного. Так. З приводу тих пісень, які зараз трошки змінилися у вашому репертуарі, так? На що йде основна концепція? Ну, наш колектив, в принципі, був створений для того, щоб ніяких обмежень в репертуарі не було. Але коли почалась війна, почалось повномасштабне вторгнення, наш репертуар трохи змінився в тому плані, що ми повністю виключили російські пісні, російський репертуар. Тобто, ну, російськомовні, скажімо так. Хоча деякі пісні на російській мові є в нашому репертуарі, і вони і були, але тут вже, мабуть, більше про відношення авторів цих пісень до України. Тобто ми співаємо пісню групи «Нещасний случай», «Що ти мала в виду», і ми знаємо, що вони підтримують Україну і, ну, завжди висловлювалися проти війни. А от деяких авторів і композиторів довелося виключити просто з нашого репертуару, тому що, ну, це неправильно, коли ти живеш в своїй країні, твої друзі захищають твою країну, а ти співаєш російською мовою, мовою окупанта. Ну, це не дуже правильно, тому вирішили отак. Так, ну, у вас є і англомовні пісні, дуже є серйозні такі розкладки на голосові такі от композиції. І скільки у вас взагалі голосів представлено? Mm-hmm. Ну, у вас є соліст, дуже часто я так чую, один соліст співає там, а підспівують ще декілька. Давайте я розповім на цю тему, як все-таки музичний керівник, художній. Звичайно, не забираємо вас хліб, так. В нас всі артисти професійні співаки. І всі артисти цього колективу закінчували вищі навчальні заклади, отримували вищу освіту, тому у нас в колективі всі солісти. Навіть є пісні там, де у нас бас дає соло. От. Тому, але, ну, так сталося, що так, для теперішнього слухача дуже проблемно донести там якісь складні хорові виклади. Да? І тому доводиться писати більш приземлені аранжування, а там, де співає соліст, а ми робимо вигляд, що ми йому акомпонуємо. Ну, не робимо вигляд, а ми йому акомпонуємо. Та чутно все, там вигляд вже не зробиш, бо все просто, ж, просто все наживо. Не використовуємо інструментів, ну, майже. Ми використовуємо там деякі шумові... Бубен, шейкер, так. Щоб якось тримати... Шейкер сьогодні ви почуєте. От. Так. Ну, добре. Взагалі це дуже складно. Зібрати колектив, зібрати і розкласти його на голоси. Та чого Viber же є? Ну, так. І використовувати лише ті мелодії, ті композиції, які зараз найбільше користуються попитом. Чи ви зараз розумієте, який репертуар найкраще був би? Ну, от. Чи ви його переглядали? Знову до вас? Ну, мабуть, так. Все, що, я буду доповнювати. Все, що стосується творчого задуму колективу, то, мабуть, до мене. Так, я тут, мабуть, відповім і про англомовні зразу, і про репертуар. Для того, щоб зробити пісню, якусь або пісню, або аранжування на якусь мелодію, часто буває таке, що от я там читав книжку, дивлюсь, там хтось виписав мелодію на українську пісню, там забуту. І ти пограв, о, так, сюди, о, така гармонія. І потрошку отак от народжуються сучасні версії цих пісень. І тоді вже робиться аранжування і перекладається на колектив. Точно так же з англомовними піснями. Тобто, ти знаєш там ту ж Yesterday, Beatles,
Ти ходив-ходив такий, а от я от хочу зробити, от трошки так. Мелодія залишається, але саме аранжування, сама гармонія трошки змінюється. Пісня, ну, це не кавер, скажімо. Додається щось своє. Так, вона ж так, по-іншому так буде звучати. Так, і звичайно, так, що і потрібно, у вашому... Так, щоб звучала, щоб була узнаваєма, як ну, і наша група. Угу. А що вирізняє саме вас? Як, від інших. Як баса? Від інших. Ну, я взагалі про групу питала, так, але якщо про баса, то можна і про баса Відрізняє те, що, допустимо, в нашому місці ми зовсім одні, у нас немає конкуренції. Такого колективу, а капельщиків більше немає, так? Ну, вони є, але ми найстаріші, довше всіх держимося. Слухайте, я, знаєте, от все ж завжди боялася, що не вистачить часу, щоб послухати, як ви співаєте, бо це дуже так, знаєте, колоритно, коли ти чуєш наживо, і це така для нас велика радість, коли ми можемо почути чудове виконання наживо, ну, от прямо в студії. Так, я, звичайно, підвожу до того, і дуже хочеться, щоб ми таки почули виконання. Ми зараз невеличкі фрагментик пісні заспіваємо. Про демоверсію. Да, тому що для нормального повноцінного виконання, звичайно, потрібні всі п'ятеро. Але початок однієї з композицій зараз ми виконаємо. Сумная була, сумна буду, любила хлопця, не забуду, любила хлопця, він мене покинув. Покинув, сама буду. Скажи, дівчина, клас, клас. А далі там йде більш підвищений темп. А вона потім в роковій версії, так? Так, далі починається. Ну, класно. Ну, вже треба решта, щоб було учасників, але ви на два голоси. Буде повноцінно звучати, шикарно. Ви просто неймовірно заспівали, справді. Такий розклад по голосам і по підпівці, і по тому фонові. Тобто ви вдвох можете замінити цілий оркестр, справді. Колись я ще коли вчився в Харкові, у мене теж там був колектив десь подібний на цей. У нас була така ідея зробити взагалі акапельну дискотеку. І це зараз, в принципі, можливо. З сучасною технікою, 5 мікрофонами і гарним звукооператором. Це просто було б неймовірно і вперше, така новинка, мабуть. Для Дніпра. Так, для Дніпра. А чи бувають взагалі такі проекти так, десь? Так, є такий проект, наприклад, є Naturally 7 проект американський з Нью-Йорка. Там їх... Це, ну, 7 співаків плюс звукорежисер. Один з них – бітбоксер, він тільки окремо, звуками. Тільки, ага. Тільки барабани, там все це. А шестеро співають, і так в них теж є такі. Є багато прикладів такої музики і такого жанру. Це той же Pentatonics, який, ну, вже, на жаль, мабуть, його і немає, не знаю. Але якийсь час… Ні, він є, але там склад як змінився трошки. Трошки вони гірше стали. От. Але теж в них вони дуже популярні в Америці. І це взагалі цей жанр, він
популярний більше, мабуть, там в Європі, в Америці. До нас він тільки-тільки почав підтягуватись там з приходом пікардійської терції, з приходом Мансаунд на український музичний ринок. Тому ну це досить новий жанр. Так, це дуже дуже запитано, і зараз і завжди було запитано, тому що живі голоси вони не дають музичних інструментів, вони дають краще, тому що ми чуємо, ми розуміємо, що це все наживо, і якщо інструмент треба підлаштовуватись під нього. Це необичне. Так, незвично. Інструментів нема, а звучить повноцінна партитура. Звучить дуже гарно, так. І от як у вас зараз така була чудова розкладка, тобто ви можете, вмієте це професійно робити. Чи ви зараз ось так в професійному складі повністю всі разом є? Чи ніхто з вас не залишив, ну там можливо хтось поїхав у військо чи там іще якось? Як у вас зараз? Ні, ми зараз всі, наш повний склад зараз знаходиться в Дніпрі. І навіть у нас ще один чоловік додався. Так, в нас навіть було поповнення, ми були квінтет, а зараз ми тепер секстет. Появився у нас Міша Газін, у нього був недавно дебют. Дебют був на площі. Два концерти підряд. Так, ми трошки розширили склад, тому що наші можливості ростуть, у нас з'являються нові аранжування, і потрібно додати було ще голосів, але в принципі, всі ми тут, ми всі в Дніпрі, майже всі працюємо. Всі ми мобільні і готові, театрі, так, готові так. Воювати на своєму фронті. Так, я розумію, що це справді так зараз підтримка така повинна бути для усіх, для нас. Тому що в місті, коли ви вийшли на площу і почали там співати, люди приходили, дивувалися, хтось знімав, хтось взагалі радів, що є життя. Тобто життя продовжується, тому що така тривога тримає людей. І справді, хоча б невеличка розрядка, це теж необхідно. Ну, задум був десь приблизно такий, на рахунок того, що ми вийшли просто на площу для того, щоб не просто подарувати радість, а для того, щоб люди хоч на мить повернулись туди, назад, за 23 лютого. Трошки пораділи життю, трошки відкинули оце все. Тому що це все складно, це все психологічно складно для народу. І музиканти, вони для того і призвані, для того, щоб дарувати радість, дарувати емоції, трохи підсилити, зробити більш бадьорим дух людей. От. І тому і пісні були різні. Ми ж не співаємо тільки веселі. Так, ми зараз послухаємо. У нас є невеличкий такий мікс, ми можемо дізнатися, що ж там було. Ти наодинці, всі навколо золотоординці, у чужій хатинці, ти наодинці. Сам себе питаєш, що робити маєш, ти наодинці, з ким говорити, кого слухати, сам собі андрюхати, наодинці. Дні такі повільні, алло, ну давай телефон і дзвони. Жива, не забуду твої боліця. Ми поїхали, купили двох тих та кальця. Іграв орган, все пили вино. Твоя мама же почему-то назвала меня сынок. Я понял, это намек, не села вино лето. Но непонятно, что, наверное, ты имела в виду. Вот я не пою, ты не имела в виду. Billie Jean is not my lover. She just a girl who did that. I do what you do. The kid is not my lover. And make all this change in me. You know that it's true. You are my only destiny. Flower, such an easy game to play. Now I need a place to cry. Yesterday, oh,
Мамочки. Хочеш підключатися? Та я вже... Добре. Ось така чудова композиція. Справді, і не одна. Там були одна, друга, третя, і скільки там багато ще було. Звичайно, що ми не можемо показати усього концерту, але ну майже дискотека, майже. Люди і так підтанцьовували, і так вони переймалися усім, що відбувається, слухали з задоволенням. Це так класно, коли є такі чудові голоси, які можуть підняти і можуть заставити нас і порадіти, і десь хвилюватися, і десь веселими бути більше, так? Ну, насправді, це такий величезний творчий такий задум, який ви зробили, він має свій результат. Так, дякуємо. І ну, тепер далі в нас вже творчий задум поїхати поспівати для наших воїнів. Ну, ми зараз так, шукаємо да. можливість. Шукаємо, да, да, шукаємо для волонтерів ми вже співали, це ще було в кінці березня на Фрунзенському, в школі там був великий концерт для волонтерів. Ми теж там участвували, потім це «П'яна вишня» була, і да, тож теж узнавав, хочемо десь виступити ще для воїнів, для госпіталів. Тобто, да, так, ми завжди відкриті, якщо будуть такі концерти, ми тільки за. Так. Це наш фронт, якби, музикальний, ми тільки вперед на перемогу. Ось так, хлопці ж з гурту «Меджикс» музичний фронт тримають. Ми вам дуже дякуємо за ту роботу, якою ви займаєтесь, за цей великий успіх, тому що справді розкласти пісні на голоси, показати це все, і щоб воно все звучало в одному темпі, і так, як ви це вмієте професійно робити, це правда дуже такого вартує серйозних таких думок, і як ми зараз це все сприймаємо, це насправді дуже добре. Хочеться почути від вас наостанок побажання для наших українців, тому, будь ласка. Дякую. Ну, по-перше, хочу вам побажати, дорогі, любі українці, не падайте духом. Все у нас буде добре, ми обов'язково переможемо, і Україна буде вільною, незалежною, квітучою державою. А ще одне невеличке побажання – це слухайте гарну музику. Не слухайте нікому не потрібну попсу, яка не приводить ні до чого. Слухайте гарну музику, наповнену, душевну і, саме головне, українську. Так, ну, культурно розвиватися всі ми будемо, звичайно, що треба до цього теж йти. Приєднуюсь до словам. Так? Ну, тримаємось, треба боротися, ми переможемо. Це у нас, як кажуть, іншого пути немає. Либо ми переможемо, либо вони програють. Так, ну, і звичайно ж, якщо будемо всі об'єднуватись і будемо всі на одному боці, да, сильними, так, такими, незалежними. Будемо грати в одні ворота. Так, і то, звичайно ж, все це буде так, як потрібно, щоб було. То так, буде щоб суха. Україна була єдиною. Так, звичайно, єдиною сильною державою з мирним небом над головою. Дуже дякую вам. Дякуємо дякую за вам. Акапельне виконання цієї чудової пісні «Уривочка», яку ми сьогодні почули наживо. Тож бажаємо вам успіху, щоб ті концерти, в яких ви будете брати участь, щоб також вони додавали нам усім сили і розуміння, що ми єдина країна і єдиний народ. Дякуємо дуже вам за увагу. Приєднуйтесь до телеканалу «Відкритий». Ми працюємо з понеділка по п'ятницю, тож, звичайно, будемо чекати на вас вже наступного вівторка о 13:30. До побачення.